Ти до мене не тика, поняв? Та ні, він взагалі ніякого відношення до вас не має. Ні, ну то чого ми мене має? Якого хрена знімати мою машину? Та ніхто вас не знімає, от де знімається я де? Я бачу зв'язку мою машину. Чого моя машина тут знята? Вона тут стоїть, чого її знімати? Ну так, в принципі. Стер при вас тільки що вашу машину. Стер, стер. Стер, там можна. Стер, поїхали.